спочатку розімнулися, а згодом розійшлися по локаціях. Найстарші діти слухають лекцію лікаря-травматолога. Скільки треба випити води в день для кожного зразку знання? 2 літри або 1,5, дивлячись від віку. Так, і від віку, і від чого ще? Так. І від ваги. Так. Приблизно на ваш вік. Скільки треба вам випити? Ну, мені десь 1,5 літра. Наймолодші ж змагаються за першість у естафеті. Котити м'ячик не можна. Передова. Зрозуміло? Так. Да. Але давайте так, туди не дивимося, в нас свій м'яч. Почекайте. Анастасія, ми готові. Готові? Так. Да. Поїхали. Ти давай! Швидше, забирай, передавай далі. Не зло. Дітвору в Ужгороді на стадіоні зібрали представники проекту «Поруч». Проект започаткували МОН і ЮНІСЕФ, і він має на меті забезпечити психосоціальну допомогу дітям, молоді та сім'ям, які постраждали від війни. Сам проект заключає в собі це робота лікарів, які вчать дітей, як надати першу допомогу, тому що ми розуміємо, що діти цього ніколи не знали, з ними не працювали, а така ситуація в Україні дуже складна, що діти повинні про це знати і вчити інших. З ними працюють психологи, як знімати стрес і так далі. Ну і працюють футбольні тренери, які вчать їх різні футбольні елементи. У проект залучаються діти внутрішньопереміщених осіб, дітей і сімей учасників АТО, багатодітні сім'ї, діти з інвалідністю та інші діти, які потребують психосоціальної підтримки. Заняття проходять вже не вперше. Діти діляться враженнями. Тут є футбол і мені це дуже подобається. Це другий раз на цій естафеті. Першу естафету проводив чоловік, тепер я. Тому для мене це теж все нове, ніколи не було і цікаво навіть самі. Ми перевіряли точність пасів, грали в футбол і набивали. Коля, як тобі було? Класно. Михайлика перевела мама. В Ужгород вони приїхали з Харкова. Нині у хлопчика перше заняття. Дуже треба, бо все одно він сидить сам удома, йому скучно, йому щось треба, а побігати, поскакати, щось поробити. Плюс друзі наші роз'їхались, хто де. А тут все ж таки познайомитись. До школи ще тиждень. Із дітьми віком від 6 до 16 років займатимуться кваліфіковані вчителі фізичної культури, медичні волонтери, а ще психологи. Так як моя локація називається «Територія безпеки», десь щоб дітки трохи відчули себе в безпеці і десь здружити їх, десь щоб вони викликати в них позитивні емоції, правда звернути їхню увагу на те, що які ресурси в них є, тобто що вони можуть там опиратися на якісь свої вміння, знання, більше про тут і тепер, що я роблю, як я провожу час і що мені подобається робити. Організатори проекту вірять, що спільними зусиллями допоможуть дітям відволіктися від подій сьогодення. Бажаю, щоб ми перемогли та щоб ми були не журилися, щоб ми були сильні і не здавалися.